Пане Михайле, вітаю. Вітаю. Традиційно на початку хочу подякувати Силам оборони України за те, що мені є можливість записувати це інтерв'ю. Цьогоріч, 28 липня, українці вдруге відзначають День Державності. Це доволі молоде свято, не випадково співпадає з Днем Хрещення Київської Русі, від якого минуло вже 1035 років. Наскільки я розумію, в наступному році День Державності буде випадати на іншу дату, а саме на 15 липня. Тому ось таке молоде свято, яке у нас лише другий рік поспіль, з чим ми всіх українців вітаємо. Вітаю, але я б тут зробив маленьку ремарку. Ви знаєте, День Державності – це має бути одне з ключових свят в країні. Ну, тобто дата має бути визначальною. Чому? Тому що це якраз і є про державність. Ви розумієте? Про те, хто ми, що ми, як ми виглядаємо, яке місце ми займаємо в глобальному розподілі, політичному розподілі. І, в принципі, сьогодні, на мій погляд, якраз державність України закладається. Тобто, теоретично ми розуміємо, що таке державність, так? А сьогодні от за рахунок такої кривавої війни ми підвищили суттєво і суб'єктність свою, і суверенність свою, довели, що Україна – це абсолютно історична держава, яка має бути зафіксована в сучасному розподілі політичному. Це, здається мені, дуже важливий день. День державності – це для багатьох країн, сучасних країн, День державності, він подекуди співпадає з Днем Незалежності, як таким, і це визначальний день, тому що він говорить про те, хто це сьогодні саме, і так далі, і тому подібне. Ще одна важлива подія, яку я хочу, про яку хочу розказати в нашому ефірі. Українська фехтувальниця Ольга Харлан, яка не потиснула руку росіянці Анні Смірновій після поєдинку на чемпіонаті в Мілані, була дискваліфікована. Заявила, що примус до миру неможливий, а правила у світі спорту мають змінитися відповідно до реалій. Я думаю, вся Україна підтримала і підтримує Ольгу Харлан в її діях і вважає дискваліфікацію несправедливою. І сьогодні я бачив заяву по фракції «Європейська солідарність», що вони збирають підписи щодо відставки міністра спорту Вадима Гуцайта, що ніби він не встав як міністр на захист нашої Ольги. Що думаєте ви щодо ситуації в цілому, про допуск росіян хоч і під білими прапорами в принципі на ці змагання, ну і щодо міністра? Ну, давайте з кінця почнемо. Я не хочу коментувати абсолютно зрозумілі політичні спекулятивні дії тієї чи іншої партії, тому що вони не про результат завжди, а про можливість отримати інформаційний привід, не більше того. Щодо позиції пані Олі, вона молодчинка, вона зробила все вірно. І вона навпаки сьогодні, так, я розумію, що 1/32 фіналу, яку вона виграла, і це далі вже 1/16, і далі, це чемпіонат світу, це те, до чого спортсмени готуються там місяцями, роками. І зрозуміло, вона втратила шанс за формальною ознакою, але вона піднімає те питання, знову ж таки, актуалізує питання, головне питання сьогодні, яке має обговорюватись в спортивній спільноті світу. Це не питання міністра спорту України, я хочу, щоб це було зрозуміло. Це питання корупції в федераціях національних, тому що не забуваємо, що, наприклад, очільником федерації до середини 22-го року був Усманов, це такий олігарх російський, очільником саме цієї фехтувальної федерації. Сьогодні він начебто призупинив членство, але ж ви розумієте, ключовим донором є саме компанія Усманова, і безумовно вони використовують ті чи інші майданчики, а в даному випадку ми говоримо про федерацію, відповідну галузеву федерацію, використовують саме для проведення певних спеціальних операцій в спортивному світі. І от позиція пані Харлан і позиція федерації, вона дозволяє знову ж таки повернутися до ключового питання: а що ви робите? Ну, з точки зору глобального спорту, навіщо ви вигадали якусь міфічну конструкцію, що буде росіянин під нейтральним флагом? Ні, це не буде ніякий росіянин під нейтральним флагом. Це буде спортсмен країни-агресора, яка порушує міжнародне право, який є промоутером війни. В будь-якому випадку. І в даному випадку ми побачили, що людина на прізвище Смірнова, і брат якої є, відповідно, військовослужбовцем, сьогодні вбиваючим українців, вона свідомо пішла на те, щоб спровокувати оцю ситуацію. Типа, дивіться, вона ж має мені потиснути руку.
Ну, безумовно, вона ж має потиснути. Тобто українка має потиснути руку сестрі вбивці її співвітчизників. Це ж дивно, ну, як би звучить правильно, але не дивно звучить для міжнародних спортивних спільнот, тому що вони зайняли позицію, типа ми тут не до чого, спорт поза політикою. Я вже неодноразово казав, спорт і є політика. Спорт саме для того і створений міжнародний, щоб політичні системи через спортсменів доводили, яка з них більш якісно модерує внутрішні процеси. Це і є політика. Як це поза політикою? Спортсмен є промоутером державної політики. От, наприклад, українці приїздять на ті чи інші змагання, вони промоутують нашу з вами концепцію і наше з вами світоглядне бачення. Так само росіяни, вони приїжджають і говорять, ми, дивіться, настільки наглі, що будемо паралельно вбивати людей в суверенній країні і паралельно будемо казати, що ми тут спортсмени великі і так далі. Нагадаю також, є друга складова. Російська Федерація постійно використовує різні види допінгу. Це державні програми, є величезна кількість, купа розслідувань, є купа дискваліфікацій, є навіть ну практично знищення Олімпіада 2014 року, нагадаю, в Сочі, яка проходила, і там Росія практично всі медалі, які завойовувала, вона їх завоювала і втратила потім, тому що було з'ясовано, що це була державна допінгова програма, яка дозволила їм там виграти перше, друге, третє місце. Ну це ж нонсенс. І тому пані Харлан абсолютно молодчинка, ще раз говорю, що вона піднімає цю тему. І я вважаю, що можна буде знову ж таки тиснути і на Міжнародний олімпійський комітет, і на галузеві федерації щодо того, давайте закінчимо оцю, знаєте, шизофренічну практику. Росіяни-спортсмени не є нейтральними, немає ніяких білих прапорів, а є конкретні промоутери війни, є конкретні промоутери геноциду як такого. І будь-який російський спортсмен – це відповідно конкретика щодо підтримки війни в Україні. Тому, безумовно, треба це все забороняти. В повному сенсі цього слова. Щодо пана Гуцайта, ще раз підкреслюю, це не проблема тільки України. Безумовно, є протести, безумовно, є юридичні далі дії, які Міністерство спорту України вчиняє, ну і Федерація, відповідно, національна вчиняє і так далі. Безумовно, є проблеми захисту, але це ж концепція, яка не модерується з України. Це концепція, яка модерується глобальною федерацією фехтування. І, безумовно, треба говорити про цю федерацію, безумовно, треба юридичні дії робити. Тому що, коли, знаєте, виходить хтось з політичними мотивами і говорить, ви не захистили, що треба було зробити. Ну, тобто, що треба було зробити? А вони захистили з 14-го року, починаючи, захистили той факт, що російські спортсмени собі абсолютно нормально приймали участь у тих чи інших змаганнях. Просто я хочу, щоб ми все ж таки не звертали і на майбутнє. Давайте, от всі там ініціативи цієї партії, хай вони собі що хочуть там роблять і так далі, а нам треба робити роботу, яка має чітко бути зафіксованою. Треба тиснути на глобальні юридичними інструментами, на глобальні федерації, для того, щоб все ж таки сказати, немає ніякого спорту поза політикою. Ще додам про пані Харлан. Наскільки я знаю, наша команда попередила, що ніякого рукостискання по завершенню не буде. Тобто це була суто провокація. Це навіть не так виглядає. Я навіть більше того скажу. Під час ковіду два роки на всіх змаганнях заборонено було, на фехтувальних змаганнях заборонено було тиснути руки, а треба було тільки схрестити саблі, ну там чи рапіри і так далі, тому подібне. Це було вітанням, ну і там і так далі, тому подібне. Саме сьогодні це було зроблено для того, щоб отримати оцей інформаційний привід. Да? Ну, для того, щоб показати, дивіться, ще й зробили. Ви ж розумієте, як це виглядало? Це ж постановка чітко зафіксована. Вона підходить, дає руку. Пані Харлан дає, безумовно, інструмент, скажімо, тисни, будь ласка, інструмент. Мається на увазі, яким ти тільки що ти була переграна. І після цього, що робить оця Смірнова? Вона бере стілець, сідає 50 хвилин, сидить демонстративно для того, щоб підкреслити, дивіться, ми ж такі добрі, ми ж росіяни, ми ж взагалі, ми ж там людолюбиві, да, скажімо так. Ми там трошки їх вбиваємо, але ж тут я ж добра, да, дивіться, я сижу, чекаю, я хочу отримати рукостискання там і так далі. І тому подібне. Це було абсолютно продумане, спеціальне дійство, яке мало привести до певних інформаційних приводів, до можливості Росії спекулювати в міжнародній спортивній пресі, яка достатньо ну не так добре розуміється на політичному процесі в цілому. І ми отримали з вами
ключовий доказ того, що Росія сьогодні концентрує всі свої зусилля, масштабує всі свої зусилля. Це, до речі, стосується тієї ж зернової угоди розриву і того ж саміту Африка-Росія, для того, щоб перехопити порядок денний. Сказати, дивіться, ми ж хочемо якісь правила, але нас ображають, нам не дають потиснути руку, нам не дають можливість країнам Африки дати 180 тисяч тонн зерна безкоштовно. Тільки при тому ми забрали спочатку у країн Африки, наприклад, 3 мільйони тонн, да, які там Україна постачала, чи там 5, чи 8 мільйонів тонн, а даємо взамін цього 180 тисяч тонн. Це ж благодійність, дивіться яка. І так далі. Росія хоче домінувати в порядку денному і використовує до цього будь-які провокації. Тут питання в іншому. Питання в тому, чому в Україні досі є люди, які неадекватно це все оцінюють і неадекватно це все сприймають і атакують замість того, щоб допомагати консолідовано атакувати, скажімо, програми Російської Федерації, допомагають Російській Федерації ці програми мати більш успішними. Да, на жаль. Пане Михайле, на вашу думку, чи має бути нагороджена відзнакою, там, зокрема, від Офісу Президента Ольга Харлан? Ну, певно, має бути відзнака, але мені здається, що для пані Олі вже відзнака те, що абсолютно чітко суспільство її підтримало на різних рівнях, і військові, і волонтери, і просто громадяни країни, всі виказали їй велику шану і так далі. Це ж ключове. Коли тебе любить суспільство, коли суспільство відзначає твій особистий прояв твого особистої позиції як такої, мені здається, що це вже величезна нагорода. Все інше, будь ласка, там, якщо треба ще якісь відзнаки, безумовно, можна йти на це. Крокуємо далі. Як повідомляє видання «Політико», США планують у серпні відправити декілька танків «Абрамс» до Німеччини, де танки пройдуть остаточну модифікацію. Після завершення цього процесу танки будуть відправлені в Україну приблизно у вересні. Перша партія «Абрамс» включатиме від 6 до 8 танків, повідомили «Політико», представник оборонної галузі та помічник конгресмена. Загалом США планують відправити 31 танк, що дорівнює одному українському батальйону. Пане Михайле, чи можете підтвердити цю інформацію? І ми, звісно, вдячні за кожен «Абрамс», але чи змінить ситуацію 6-7-8 танків сильно на нашу користь? Передачу можемо підтвердити, тому що наші партнери американські про це публічно говорять. Ну, вони публічно говорять, вони в рамках пакетів передають, там це очевидно. І, безумовно, вони хочуть передати і певну кількість танків і так далі. Головне, що вони їх передають, для нас важливий 31 танк, це очевидно. Ну, сучасні танки сьогодні в дефіциті з урахуванням обсягу бойових дій. Щодо кількості, безумовно, нам би хотілося мати не 31, а 311, чи краще ще 411 танків «Абрамс», ну там, чи «Челленджер», чи «Леопард», краще другий, 2А і так далі. Ви знаєте, але давайте виходити з того, що добре, що в принципі, партнери постійно дають нам ті чи інші пакети матеріально-технічної допомоги військовими інструментами, куди входять і бронетехніка, і артилерія, і снаряд, і міна, і все інше, що нам потрібно. А головне сьогодні, знову ж таки, пріоритет сьогодні – це додаткові системи ПРО. Ну, тобто для того, щоб все ж таки збільшити потужність з урахуванням типу війни. Ще раз підкреслюю, ви знаєте, якщо б Росія вела принаймні війну по правилам, які були там зафіксовані в рамках міжнародного воєнного права, то тоді, безумовно, певної кількості систем було б достатньо. Але з урахуванням того, що Росія просто атакує територію великої країни, атакує цивільні об'єкти, атакує міста, атакує об'єкти цивільної критичної інфраструктури, як такої, то, безумовно, систем має бути набагато більше, тому що тут немає війни, як війни армії. Тут є війна армії Російської Федерації проти армії України і проти обов'язково масштабно проти цивільного населення. Для цього треба набагато більше систем ПРО. Тому добре, що дають. Давайте будемо за це дійсно вдячні. Нагадаю, треба бути вдячним, тому що без допомоги партнерів було б вкрай складно і так далі. Але принаймні ви праві в тому, що все ж таки треба і швидкість трошки збільшити, швидкість постачання, зменшити бюрократичність в процесах обговорення і збільшити кількість одиниць, які будуть вирішувати долю цієї війни. Наступна наша тема. За матеріалами розслідування ДБР, суд наклав арешт на майно, гроші та банківські рахунки екс-начальника Одеського обласного ТЦК Євгена Борисова та членів його сім'ї. Я швидко зачитаю, що було арештовано.
Земельні ділянки загальною площею понад 2 гектари в Одеській області. Два будинки в Одесі загальною площею понад 420 квадратних метрів. Домоволодіння в Одесі площею 78,5 гектарів. Дві квартири та 1/3 квартира в Одесі. Автомобіль Toyota Land Cruiser 2023 року випуску. Цього року випуску. Під час війни куплений, великої війни. Автомобіль Mercedes-Benz G63 кубік 2022 року. Теж під час війни. Mercedes-Benz і електричка і QV 2022 випуску, Mercedes-Benz GLE 2021, Porsche Macan 2016 і автомобіль Audi A6 99-го року. Останній, я так розумію, потрібен був воєнкому, щоб їздити на роботу. Це чудово, що справа ця зрушилася з місця, і президент теж акцентував в останньому відео на цьому увагу. Але, напевно, не треба зупинятися. Шановним панам з ДБР, достатньо проїхати ось по околицях Києва, виїхати там Софіївську Борщагівку, Петропавловську Борщагівку, Козин, в цьому напрямку далі, і знайти там такі палаци, що воєнкому Борисову і не снилося в Одеській області. Складне питання, воно філософське навіть. Ви абсолютно праві, треба проїхатись, подивитись і так далі. Ми з вами не сумніваємося, що дуже багато людей, які займали певні державні навіть посади, і їх доходи не відповідають декларованим доходам, які вони там мали отримати офіційно. Але давайте тут трошки більш прагматично підходити. Перше, дочекаємось тих чи інших вироків, тому що можна затримати, можна накласти арешти, а після цього через певний час все це зійде на нівець. Ну, тобто нічого не буде, не буде ніякого результату. І це, якщо не буде результату і по Борисову, а далі зараз ми перейдемо до інших воєнкомів і так далі, якщо не буде там результату, то держави не буде. Тобто сьогодні День державності, можна про це сказати. Якщо не буде доведена до кінця та чи інша кримінальна справа, що до невідповідності посаді і доходам і так далі, то це буде означати, що держава як такої, як інституції, де є відповідні інститути, в тому числі правоохоронні, не існує. Це перша складова. Друга складова. Безумовно, це ж проблема не конкретно Борисова, це проблема системи, тому що не тільки Борисов як воєнком має все це, що ви перерахували, а багато інших воєнкомів. Безумовно, вони, і це третя складова, аморальні, але це не засуджується, дивіться, і самими цими воєнкомами, і їх оточенням, і близькими, знайомими і так далі. Вони вважають, що це дуже круто використати своє службове положення для того, щоб збагатитись під час війни. І навпаки, вони вважали, що сьогодні золотий час для них саме, тому що сьогодні є можливість монетизувати ту посаду, яку вони займають. Тому що у мирний час, ну яка там монетизація, невеличка, да, монетизація, а під час війни, коли дуже багато людей, які, ну там не дуже багато, а є певна кількість людей, які категорично не хочуть йти і захищати свою країну, безумовно, можна буде їх там абілетить, да, ну тобто монетизувати свою посаду. І причому, і тут четверта складова, мене взагалі не вкладається в голові, як це взяти гроші і не сховати навіть їх, а демонстративно під час війни показати всім, що ти суттєво збільшив свої статки. Але тут повертаюсь в пункт 1. Якщо вони не отримують 10-15 років обов'язкової тюрми, то це означатиме, що держава як інституції в нас не існує. Це дуже важливо. Тому треба дочекатись. Не сьогодні говорити «Ура, ура, дивіться, їх там затримують, проводять певні роботи». І президент, до речі, про це також говорить. Президент говорить, давайте так, це перший етап, тому що ми завжди когось затримуємо, а потім починається оця канітель з точки зору 2 місяці, потім ще 2 місяці, а потім тихенько на гальмах це все спускається кудись туди вниз. Президент говорить про те, що давайте так, щоб обов'язково був перший крок. Отримали інформацію, другий крок проаналізували інформацію, третій крок провели затримання відповідно до цієї інформації, четвертий крок відповідні слідчі дії, які юридично мають бути максимально коректними для того, щоб потім не можна було оскаржити ту чи іншу дію не по факту того, що він там щось грабував, да, а по факту того, що слідчі дії були неправильно проведені. Після цього вирок обов'язковий і обов'язкові там 10 років відсидки. Все, от тоді будемо говорити, що система працює і державність є, а в державі є силова вертикаль, яка відповідає завданням, які стоять сьогодні, які сьогодні навіть не так сказати треба, поставлені суспільством, яке очікує все ж таки більш конкретної справедливості. Не абстрактного слова справедливість, а конкретики. І знаєте, і головне, оце, що я казав про філософію, да? Головне, щоб суспільство не просто десь в соціальних мережах про це писало, а не толерувало це в принципі.
Тому що все ж таки ці люди, які займають певні посади, і ми зараз говоримо не тільки про воєнкомів, да, а про інших державних службовців, коли вони приходять на посаду саме для того, щоб відмародерити, користуючись часом, тяжкими часами, коли є багато можливостей це зробити. Я не кажу, ну, якщо ми говоримо про корупцію більш фундаментально, я не кажу про те, що корупцію перемогти тільки силовими методами неможливо. Корупцію можливо перемогти, коли держава зменшує кількість, скажімо так, можливостей для того чи іншого бюрократа монетизувати свої послуги. Ну, тобто, коли розподільчі функції держави набагато менше, ніж сьогодні. Але це більш суттєва програма трансформації держави як концепції. Перехід держави від держави, яка щось дозволяє, до держави, яка просто виконує сервісні функції і дає майданчики для обміну там думками і так далі. Але між тим, не треба толерувати, тому що ну ці ж люди не звідкись не беруться. От вони заходять на ці посади, і їх же підтримують родичі, знайомі, дальнє коло знайомих і так далі. Вони говорять, о, супер, дивись, він став там замміністра, чи там став воєнкомом, дивись, як він швидко збільшив статки. Молодець, вміє працювати і так далі. Це ж система, після цього його знімають, на цю посаду заходить інший, і що він робить? Він точно так же працює, по цій самій схемі. Це ж і є проблема. Проблема не може вирішуватись так, що ми тут в соціальних мережах всі проти корупції, але коли отримуємо посаду ту чи іншу, починаємо думати, як її монетизувати. Мені здається, що про це треба говорити також. Тобто суспільство має мінятись. Не просто говорити, треба корупціонера посадити, а коли має той чи інший представник суспільства можливість зайти на ту чи іншу посаду, наприклад, на посаду воєнкома, має відповідно себе поводити. Це дуже важливі складові. І тут, знову ж таки, фіналізую. Дві речі важливо. Перше, зміна у суспільстві по відношенню до цих людей. Ну, тобто, якщо ти займаєш ту чи іншу посаду, маєш відповідно себе сам поводити і потребувати цього поводження від своїх там родичів і так далі. Друга складова, давайте дочекаємося, якщо будуть конкретні терміни ув'язнення, тоді будемо казати, що дійсно боротьба з корупцією виходить на правильний інший рівень. Все інше – це такий собі поки що інформаційний, скажімо, популізм. Ви сказали важливу фундаментальну річ про те, що покарання невідворотнє має бути, і ця справа не має бути лише показовою, тому що вона, навіть якщо буде доведена до кінця, вона не має бути одна. А якщо вона не буде навіть доведена до вироку, і ось тут ви теж сказали ключову фразу про правильно проведені слідчі дії. Велика частина справ в суді розвалюється через те, що навмисно під час слідчих дій були допущені помилки, щоб розвалити цю справу потім вироком суду, ну, про неправильне проведені слідчі дії. На вашу думку, ось ці люди, які навмисно вносять помилки в проведення слідчих дій, яке покарання вони мають нести? Ну, мені б хотілося, щоб в нас держава була правильно сконструйована, і щоб в державі домінувало таке поняття, як індекс репутації особистої, що якщо ти десь дискредитував, тобто десь ти неякісно виконав свої функціональні обов'язки, ну чи навмисно зробив те, що про що ви говорите, що після цього ти не міг займати там відповідні посади. А не так, що ти там зробив певні дії, тебе на цьому зловили, після цього ти був дискредитований, але через рік, через два, через три ти вже знову робиш кар'єру, як начебто не було нічого в тебе там в минулому. І тому подібне. Хотілося б, щоб оцей індекс репутації, тому що тільки так може держава правильно функціонувати, якщо буде нульова толерантність до людей, тому що не завжди, я тут чому говорю нульова толерантність до репутаційних втрат, тому що не завжди можна довести, знову ж таки, іншими слідчими діями, що під час слідчих дій проти того чи іншого корупціонера було навмисно допущено ту чи іншу помилку. Тобто людина може сказати, ні, я так помилився, але це було там випадково зроблено. При тому він буде розуміти, що він це зробив навмисно. А довести це неможливо. Тому що ви ж знаєте, да, треба, щоб було зрозуміло умисел на совершення преступлення. Ну, тобто, щоб було так і так далі. Тому це складне питання. Це питання формування. От ми, супер, що ми про це говоримо сьогодні в День державності. Це питання формування саме державності. Ну що, ти не розглядаєш державу як можливість там отримати особисті доходи. Ну, тобто, монетизувати свою пронирливість, як я кажу. Да? Ну, тобто, зробити кар'єру, виходячи не з намірів побудувати правила в державі, ну, чи саму державу, а з намірів просто використати цей момент для того, щоб отримати той чи інший додатковий дохід. Ну, це все має бути одночасно.
держава має виглядати інакше з точки зору функції. Я ще раз кажу, тобто держава має бути набагато більш компактною, ну, щоб не давати можливість продавати свої послуги, да, ну, тим чи іншим чиновникам. З іншого боку, суспільство має не толерувати, тобто воно має бути конкурентним за рахунок компетенції, якостей і так далі, а не за рахунок можливості через кумівство зайти на ту чи іншу посаду і вже далі там монетизуватись. Це складне питання. Це питання зрілості суспільства і питання зрілості держави. І якщо по суспільству, я не сумніваюся, що багато людей сьогодні переосмислили всі, особливо під час оцього і повномасштабного вторгнення, і після першого етапу війни з 2014 року, всі багато людей переосмислили і свою роль в державі, і роль держави і так далі. Але є ще багато людей, от дивіться, ну це ж фантастика, да? 17 місяців війни, 520 днів війни. А людина абсолютно собі, яка займається чим? Це ж не просто питання військомату, ну, тобто центру, територіального центру комплектування. Воно ж виглядає наступним чином. Дивіться, є послуга не йти захищати країну. Вона коштує стільки-то корупційних грошей. Людина це отримує, і мало того, що вона це отримує, вона ще це демонстративно, маніфестно показує, ну, тобто купуючи оці всі будівлі, машини і так далі. Так далі, дивіться, але ж треба певний план виконувати, тому що в нас є ж мобілізація. І що ця людина робить? Вона демонстративно потім насильно на вулицях когось забирає. Тих людей, які не готові платити, да? Ну, там, не готові платити гроші за відмазку. Ви розумієте? Тобто мало того, що він дискредитує систему, в принципі, з точки зору корупційної складової, так він її ще дискредитує з точки зору функціональності як такої і так далі. І тобто це дає інформаційні приводи для росіян. Дивіться, як в Україні мобілізація проходить. Це дає інформаційні приводи для внутрішніх спільнот, які говорять, та ні, тут все загнило, тут все таке мертве і так далі і тому подібне. Тобто ми одночасно маємо і корупцію, і, в принципі, вбивство репутації держави як концепції. Тому це дуже складне питання. І з цим треба боротись не виключно, як ви правильно сказали, одним вироком. А вироків має бути багато. Це має бути системна робота. Тобто люди, які заходять на ті чи інші посади в державі, мають зрозуміти одне. Вони або працюють і отримують там певний доход, причому легальний, білий і так далі. Якщо вони не хочуть в державі працювати, хочуть працювати на багато більшу зарплатню, тоді треба йти в приватний сектор. Або вони заходять на державу і там щось вкрали, вони автоматично отримають там великі терміни ув'язнення. Тоді вони будуть розуміти. І тоді буде питання репутації. І тоді буде питання кар'єрності правильної. І тоді буде питання кадрового резерву правильного. Це складне питання. І мені здається, що саме сьогодні йде переформатування, от коли ми говоримо і про державність, і про суб'єктність і так далі, саме сьогодні йде переформатування. Я скажу чому. Тому що після війни оголений нерв буде у суспільства. Воно не буде взагалі толерувати оце все. Воно буде або потребувати у держави жорсткого покарання всіх цих, скажімо так, суб'єктів, або воно буде казати, що ми будемо переформатовувати заново державу.